А зараз пропоную згадати про ключові події попереднього його дня. Три зустрічі у двох країнах за один день. Закордонний візит Володимира Зеленського проходив у надзвичайно жвавому ритмі. Щільний графік, довгі розмови тет-а-тет з лідерами країн і, як результат, підпис історично важливих угод одразу у двох столицях. Зранку у Берліні, надвечір у Парижі, у Єлисейському палаці. Перший візаві Володимира Зеленського канцлер Німеччини Олаф Шольц анонсував новий пакет військової допомоги Україні. Сьогодні ми готуємо новий пакет допомоги. Це є 1 мільярд 100 мільйонів євро, 36 броньованих гаубиць, ракети для системи ППО «Айріс-Ті». Також Зеленський і Шольц підписали історичний документ – двосторонню угоду про співробітництво у сфері безпеки між Україною і Німеччиною. Таку антивоєнну логіку ми закладаємо в основу нової архітектури безпекових угод. Конкретно в цій угоді з Німеччиною щорічна фінансова підтримка нашої оборони, і на цей рік визначена більше 7 мільярдів оборонної підтримки. Це чіткі контракти, чітке постачання. В угоді абсолютно раціонально прописані пункти щодо відповідальності Росії та усіх російських воєнних злочинів, заскоєних проти України і проти українського народу. У Берліні Володимир Зеленський також зустрівся з президентом Німеччини Франком Вальтером Штайнмайером. Обговорили ситуацію на фронті, актуальні оборонні потреби України. По обіді українська делегація вирушила до Франції. Уже під час перельоту із Берліна до Парижа ми побачили в ілюмінаторі бойові літаки, які супроводжують наш борт, кілька винищувачів із чорними хрестами на борту. У столиці Франції відбулася зустріч президентів Володимира Зеленського та Еммануеля Макрона. Вони теж підписали угоду про співробітництво у сфері безпеки між двома країнами. Франція готова надавати довгострокову підтримку Україні. Саме про це ми підписали угоду терміном на 10 років. І вона буде чинною, доки Україна не стане членом НАТО. В рамках цієї угоди Франція бере на себе обов'язок внести 6 мільярдів євро додатково на військові потреби України. Також Еммануель Макрон пообіцяв продовжувати поставляти військову техніку Україні, навчати українських бійців на території Франції, розвивати співпрацю у сфері оборонної промисловості та розвідки. Наша оборонна співпраця ставатиме тільки більшою. 3 мільярди євро на цей рік – це значний результат. Я хочу тобі особисто подякувати за це. Друге, Франція абсолютно чітко та принципово підтримує повноправне членство в майбутньому України в НАТО. І я хочу тобі, Еммануелі, особисто подякувати сьогодні за надзвичайно вагому підтримку України на шляху до Європейського Союзу. Президент Франції наголосив, офіційний Париж допомагатиме Україні стільки, скільки буде потрібно. А у відповідь на наше запитання, коли відбудеться візит до Києва, Еммануель Макрон відповів, він дотримається обіцянки і обов'язково приїде вже зовсім скоро. Із Берліна і Парижа Ніна Коломієць, Олексій Шматов, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».